17:00, час для новин на ЮА Чернігів. В студії Лілія Мельник. Чоловік, який кидав скляні пляшки в стелу Небесній Сотні та якого прив'язували до стовпа, сьогодні просився до Росії в середмісті Чернігова. Близько 10:30 біля першої школи він роздавав перехожим листівки, в яких написано про відмову від українського громадянства. Батьківщиною чоловік називає Росію і пише, що шукає там притулку. Більше про це розкаже Альона Макаренко. Росія, свобода слова, права чоловіка. Шукаю притулок у Росії, відмовився від українського громадянства, біженець. Листівки з таким змістом роздавав чернігівцям чоловік, якого 20 липня прив'язували до стовпа з табличкою «Ватник». До цього його затримували за пошкодження стели Небесній Сотні, а місяць тому він вийшов з в'язниці, де провів 10 років за зґвалтування неповнолітніх. Росія, свобода слова, права чоловіка, прочитайте. Ким ти жив там? На запитання журналістів чоловік не відповідав, причин відмови не пояснив. Поліцейські, прибувши на місце події, листівки попросили сховати. Пожалуйста, ви от это візьміть своє убежище. Так. Положите себе ось сюди. Так. І стойте ось так от мовчечки, хорошо? Вот так. То есть ничего нельзя делать? Нет, стойте ось так от. Біля школи зібралися люди. Серед них Олександр Тарнавський, який минулого тижня вів пряму трансляцію з місця, де цього ж чоловіка прив'язали до стовпа. Каже, про сьогоднішню подію дізнався від знайомих. Ми це от нас це обурили, ми прилетіли сюди і звернули увагу на це поліції СБУ. Я хочу, щоб він був ізольований. Якщо реально там оці поліцейські там коментатори в Фейсбуку пишуть, що він нездорова людина, що ви психа там троїте, то хай його ізолюють в халявині, хай він не ходить і в місті не створює небезпеку соціальну. Ну це ненормально, в першу чергу, напевно, на закони не діють. Тому що, в першу чергу, що він педофіл, його випустили. Ну так, 10 років і все, за таке потрібно пожиттєво садити. Друге, що його ось він там стелу Небесної Сотні зруйнував. Тому намагався зруйнувати. Тому його потрібно було закрити і не випускати просто. І все. Сьогодні чоловіка знову забрала поліція в міський відділок. Вони доставили чоловіка на Шевченка 13. Працювала слідчо-оперативна група. Ми побачили всі ці листівки, подивилися. Всьому буде дана правова оцінка. Разом з тим до Чернігівського відділу поліції приїхала карета швидкої медичної допомоги, яка забрала чоловіка, щоб перевірити його стан здоров'я. Альона Макаренко, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. Як повідомив головний лікар обласної психоневрологічної лікарні Володимир Ященко, чоловіка привезли до них поліцейські. Чоловіка оглянули, лікарі зробили висновок, що він усвідомлює свої дії, від лікування він відмовився. Черговий порив труби виявили у фонтані в парку біля мегацентру. Цього року він не працював жодного дня. У квітні навколо водограю з'явився паркан. Ремонтні роботи тут тривають четвертий місяць. За цей час знайшли пориви у 6 трубах. Чому ремонт фонтану, збудованого 2 роки тому, досі затягнувся? Та коли його завершать, дізнавалась Анастасія Лоза. Ось цей фонтан, що в парку біля мегацентру, в цьому році не працював жодного дня. Перед відкриттям сезону у квітні його обнесли парканом. З того часу тут тривають ремонтні роботи, шукають пориви труб. Вечір п'ятниці. У чаші фонтану працюють будівельники. Тут знайшли черговий порив труби. 6-й поспіль, каже начальник управління ЖКГ Ярослав Куц. Як проходить процес виявлення пориву в трубопроводі? Його під тиском туди задувають або повітря, або воду. І якщо тиск падає, тобто є порив. І 4 тоненьких труби і 2 труби вже виявлено. І сьогодні ще, тобто кожен раз знаходиться новий порив. Виявити неможливо відразу все тільки от таким от чином. Іншого немає, тому це затягнулося трохи в часі. Фонтан збудували на місці старого. У 2016 році на його реконструкцію витратили майже 4 мільйони гривень. Ще 1,5 мільйона коштував ремонт прилеглої до нього території. За словами Ярослава Куца, пориви виникли через те, що стара бетонна основа не витримала навантаження. Бетон трохи просів на зовсім незначну там висоту, там на пів сантиметра, 5 міліметрів. Але за рахунок того, що труба в бетоні всередині, тобто була зроблена помилка, треба було б
зробити трубу як кожух і всередину вкласти вже трубопровід. Тобто це була помилка при проєктуванні. Журналісти Суспільного зв'язалися з проєктувальником, столичною компанією «Імперія води». Там обіцяли ситуацію прокоментувати, втім на момент виходу сюжету в ефір відповіді не надали. Їхню позицію ми готові озвучити в наступних випусках. Коли запрацює фонтан, в управлінні ЖКГ казати не беруться. За прогнозами це ж до метеорологів, але ну, дуже хочеться його зробити як можна швидше. Ну, звісно, звичайно, ну, на День міста він має працювати, якби це буде правильно. Я можу про строки казати, коли ми чітко визначимо, що всі трубопроводи є цілі. Тоді я, там буде схема бетонування таким чином, щоб виправити там помилку, яка була допущена при проєктуванні. Додаткових коштів на ремонт фонтану не виділятимуть. Роботи виконує підрядник, що обслуговує фонтан. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук та Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів. Жителька Сновського району вчора померла від отруєння грибами. До медиків жінка звернулася у суботу ввечері, повідомила, що вживала сироїжки за два дні до того. Була два дні вдома. До медицинської допомоги вона не звернулася. Занималася хозяйством домашнім, вона вже була більш тяжелим. Була гостеприємна реанімацію, назначено лечення. І в течение часу була переведена в обласну больницю реанімаційного відділення. Володимир Станішевський припускає, що причиною отруєння стала бліда поганка. В обласному лабораторному центрі наразі перевіряють, чи дійсно серед грибів був отруйний. На розгалуженні вулиці Дружби у Новгороді-Сіверському сусіди сперечаються, в який бік направити дощову воду. Там після злив потоки утворюють нові яри та розширюють уже існуючі. Комунальники прийняли рішення направити стік води на користь однієї сторони і всупереч бажанню іншої. Олексій Коцепчук далі. Вулиця Дружби спускається у бік Десни. Цей насип комунальники роблять в її кінці на розвилці. Асфальтову крихту вкладають так, щоб перенаправити дощову воду від оселі В'ячеслава Фетисенка та його сусідів по кутку. В'ячеслав показує рів біля свого подвір'я. Його утворили дощові потоки. Ну от наша глибина наших глибин. От тут вже мельче. З вулиці дощова вода тече подвір'ям Фетисенків. Водний поток проходить сквозь вот это строение, протікает сквозь него, также снизу виходить в это строение. Вот в этом помещении есть кафельная плитка под слоем грязи, которая сейчас не видно. Протекает также под ним, сюда по двору, и вот там дальше образовывается новый ров. Возле на огороде. Осторожно, здесь на тропе уже просто не видно под травой. А здесь я могу продемонстрировать вам глубину дел, глубину наших глубин. Ну вот как бы так. И дальше это все будет расширяться. Лучше, я думаю, не будет, если вода будет продолжать течь сюда. И также внизу живут соседи, им это течет также во двор сверху. Потоки воды потрапляют у середину господарских будівель. Вот здесь есть плитка, ну или пока была, вот здесь теперь есть яма. Здесь можно увидеть действие потока воды, которая стекает со всей улицы Дружбы. Получается, соседи против того, чтобы проходило мимо, рядом по улице общего пользования, хотят, чтобы шло через мой двор. А я хочу, чтобы через мой двор не шло. Я обратился в горсовет письменно, ну вот, и соседи препятствуют действиям горсовета. Сусіди В'ячеслава з іншого кутка вулиці проти дій комунальників. Дощові потоки направляються у сторону їхніх домогосподарств. Вони зараз хочуть пустити от сюди воду. Во, знову. А вон мій там дом. Об'ясніть, як я буду туди попадати. А вода, це ж вода. Сутки лівень пройде і буде все тут. Во. А овраг вот этот будет вот здесь. Вот это вот увеличиваться, оно обваливаться будет. Не будет здесь ни дороги, ни проезда. И вот хата стоит. На краю городу Олени Марфич семиметрове урвище.
конечно, я не хочу, чтобы они направляли сюда поток. Все смывает, ни у кого огород соседей не размыт, кроме нас. И падает со скоростью звука. Все, вот смотрите. Тут же вот яма уже. Это все висящее оттуда, если посмотреть. То, что сегодня сделал Совет, это, можно сказать, аварийные работы для того, чтобы отсечь этот поток воды с целью для того, чтобы сохранить вот этот дом Дружбы 27 и по возможности рассеять поток для того, чтобы он в другом направлении не рвал. В принципе, это, скажем так, аварийные работы, это полумера. По большому счету там надо строить противоэрозийное сооружение. Планы горсовета есть заказать эту проектную конструкционную документацию и решить этот вопрос надлежащим образом раз и навсегда. Ну, сьогодні ми делали то, що от на сьогоднішній день ми можемо зробити. Олександр Могильний розповів, проектно-кошторисну документацію на будівництво протиерозійної споруди для вулиці Дружби замовлять не раніше наступного року. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Сьогодні у Чернігові пройде третій день чемпіонату України з кульової стрільби. Участь в ньому беруть 43 спортсмени з 6 областей. Всеукраїнські змагання проходять у 3 містах – Львові, Києві та Чернігові, у кожному з різних дисциплін. У нас триватиме чемпіонат 4 дні – до 31 липня. У перший день спортсмени змагалися у стрільбі з малокаліберної зброї по рухомій мішені. Як це було, розкаже Настя Лоза. Можна попасти 10, а можна попасти 7, так? А треба тільки 10. Щоб попасти ці 10 60 разів, треба правильно налаштовуватись на роботу. Тому це не кожному вдається. Тут, у тирі обласного стрілецько-спортивного клубу, триває всеукраїнський чемпіонат кульової стрільби. Під час виконання вправи знімальну групу просять поводити себе тихо та не вмикати додаткове світло на камері, аби не заважати стрілкам. У перший день хлопці змагаються у стрільбі по так званому кабанчику – рухомій мішені. Вправа називається МГ-12. Це стрільба з малокаліберної зброї, тобто 5,6 мм. Калібр кулі – це бойова зброя, просто що вона малокаліберна. Там пороховий заряд, тобто повноцінна куля, повноцінна зброя, але малокаліберна. Дистанція 50 метрів – так само хлопці стріляють дві половини по 30 пострілів кожна. Повільний рух – 5 секунд їм дається на постріл, і швидкий рух – 2,5 секунди. За допомогою спеціальної установки, яка рухається по рельсам, за допомогою тросів та двигунів встановлена мішень. На мішені намальовано кабана, в якому намальована мішень із габаритами, за допомогою яких ми визначаємо точність попадання. Ігор Кітіме зі Львова – чемпіон світу серед юніорів. Кульовою стрільбою займається 6 років. На питання, скільки часу потрібно, аби стати чемпіоном світового рівня, відповідає так. Кожному по-різному, хтось за все життя не навчиться, хтось за 1,5-2 роки. Насправді треба постійно багато тренуватися. Ну, колись тренувався по 5 годин в день, 5 разів в тиждень. Зараз 2 години в день, 5 разів в тиждень. Він демонструє нам виконання вправи. Наразі ми бачимо радянську гвинтівку 80-х років випуску. Це БК-5, розшифровується як бігучий кабан, який ми зараз бачимо. Вона втрачається оптичним прицілом, є однозарядною з ручним перезаряджанням. Стрільба йде таким способом. Чекаємо на мішень виїжджає, постріл. Уніформа потрібна для того, щоб зафіксувати корсет, для того, щоб була більш розслаблена спина, м'язи пресу і знижувати на них нагрузку. І, відповідно, покращувати стійкість. Анастасія Лоза, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. Форварда футбольного клубу «Десна» Дмитра Хльобаса визнали кращим гравцем другого туру чемпіонату України. Чернігівська «Десна» у неділю зустрілась із другим суперником в українській прем'єр-лізі – футбольним клубом «Маріуполь». Чернігівці здобули перемогу з рахунком 1-4. Дмитро Хльобас став автором 2 голів у ворота «Маріуполя», а також віддав гольову передачу на Олександра Філіпова. Наступний матч «Десна» гратиме вдома з футбольним клубом «Олександрія». Дякую, що були з нами. Ще більше розкажемо о 19:00. До зустрічі!